Доброго дня! Запрошуємо на ярмарку! Нічого собі! Запрошуємо на ярмарку! Доброго дня, шановні гості! Вітаємо вас на ярмарці теплофіри! Всі зібрані кошти будуть віддані на сусідів. Дуже дякуємо, дуже гарно! Чого ж на? Звичайному такому заході у Європейському ліцеї проходить ярмарок, де наші діти продають свої вироби, які вони зробили своїми ручками. Це і малюнки, це і м'які іграшки, це і смачні пряники, які розписані із тематикою Збройних сил України. І всі кошти, які сьогодні збирають діти, підуть на потреби ЗСУ. Тому я всіх, хто може сьогодні долучитися, всіх, хто може зробити це в подальшому і проводити такі заходи, запрошую, закликаю. Це дійсно класно, дітям дуже подобається, вони співають пісні, вони торгуються, вони продають якісь речі і знають, навіщо вони це роблять. Тому всім, хто зацікавиться цим, ми дуже радимо. Будь ласка, проводьте такі заходи, долучайтеся до них, допомагайте Збройним силам України. Дуже сьогодні добре, яскраве таке дійство, і нам дуже, ми дуже вам вдячні. І ось цю булаву це придбала команда мера, і ми передамо цю булаву нашим захисникам і скажемо, що ми дійсно в них віримо і впевнені в нашій перемозі. Все буде Україна! Героям слава! Героям слава!